Будинку за адресою Вінницьке шосе 92, 38 років. Перед тим, як замінити вікна у під'їзді, мешканці долучились до програми співфінансування робіт, розповідає уповноважена особа будинку Олена Матвієва. Перше, це були збори мешканців будинку, де я запропонувала, що ми можемо скористатися цією програмою і що ми можемо зробити. Ми звернулися до підрядчика, який обрахував вартість цих робіт, і так, щоб не грати тендер із пробувати спрощеною процедурою, тому ми вирішили замінити віконні блоки на етажах нашого будинку в двох під'їздах. Переваги замінених вікон у під'їзді мешканці будинку відчули, розповідає Олена. В нашому будинку майже 40 років і вікна, які стояли між поверхами, були дерев'яні, скло було побите, неможливо ні провітрювання було поставити, нічого. То зараз, звичайно, естетичний вигляд під'їзду став набагато кращим. Кожного місяця з багатоквартирних будинків сплочується встановлена сума грошей на проведення поточних робіт. Таким чином накопичуються кошти в компанії, зазначає тимчасово виконувач обов'язків товариства з обмеженою відповідальністю, керуюча компанія «Домком» Хмельницький Віталій Стаднік. По будинку була гарна платіжна дисципліна, будинок накопичив кошти, після чого вони звернулися до нас, ми зробили протокол, подалися на програму співфінансування, там проходила заміна вікон в під'їздах на металопластикові, загальна сума робіт була близько там 60 тисяч, 25 тисяч виділили ми. Заміна вікон є елементом підвищення енергоефективності будинку. Телефоном розповів заступник завідувача відділом енергоменеджменту Хмельницької міської ради Дмитро Леськів. Та додає, краще робити комплексну термомодернізацію. Просто заміна вікон, так, вона дає ефект, але якщо ми потім будівля після заміни вікон буде робити утеплення, то міста, де встановили навіть енергоефективні вікна, через ці місця будуть відбуватися посилені втрати тепла. І це не є дуже правильно. Сума на капітальний або поточний ремонт визначається в залежності від терміну експлуатації житлового будинку, каже заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. Будинки з терміном експлуатації від 10 до 25 років отримують відшкодування з міського бюджету у розмірі 40%. Будинки старше 25 років до 50 отримують відшкодування у розмірі 60%. І найбільша сума відшкодування у розмірі 80% – це будинки, які експлуатуються більше 50 років. Аби вступити в програму співфінансування, найперше мешканці будинку повинні звернутися в управління житлової політики і майна, додає Наталія Вітковська. Ми їм надаємо всебічну допомогу і підтримку в оформленні всіх необхідних документів. Перше, що їм потрібно після того, як вони відвідали нас, зібрати збори співвласників. Вони збираються на збори, обирають уповноважену особу, збирають підписи за ту чи іншу роботу. Зібравши 75% голосів співвласників, вони приходять до нас із заявою, ми резервуємо кошти. За словами чиновниці, цього року 35 житлових будинків подали заявки на проведення ремонтних робіт. 27 із заявлених виконали роботи. З міського бюджету цьогоріч на це витратили 3,1 мільйони гривень. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.